Додаткова сесія відбувається за тими самими технологічними процесами, що і основна сесія, тобто все буде відтворено ідентично. Єдина умова, що додаткова сесія відбуватиметься в місті Івано-Франківськ для, скажімо, наших учасників тестування. Їх небагато зареєстровано на додаткову сесію і, власне, згідно графіка, вони мають їхати в місто Івано-Франківськ і там брати участь у цих тестуваннях. Запрошення вже є розміщені на їхніх інформаційних сторінках. Зареєстрованих на додаткову сесію нам невідомо, оскільки реєстрація відбувалася індивідуально через регіональний центр оцінювання якості освіти. Але відсоток зареєстрованих щороку є дуже невеликий, буквально одиниці, максимум до десятка учасників.